Рада правосуддя схвалила звільнення з посади судді Олексія Тандира, який майже рік тому, 26 травня, збив на смерть у Києві нацгвардійця Вадима Бондаренка. Як повідомлялося раніше, Макарівський райсуд Києва, точніше Київської області, який очолював Тандир, ще минулого року задовольнив його заяву та звільнив з посади голови суду. Згодом Тандира відсторонили від правосуддя, проте він до сьогоднішнього дня залишався суддею. Нагадаю, 4 квітня суд залишив Тандира під вартою ще на 2 місяці. Він перебуватиме у СІЗО до 2 червня.